2020 року ведеться капітальний ремонт частини траси Р-33 Вінниця-Кучурган на ділянці від Балти до Великої Михайлівки. Таким чином будуть з'єднані два райцентри Одещини – Поділь та Роздільна. Минулого року було завершено ділянки від Балти до Подільська, а також від Подільська до Захарівки. Як бачимо на мапі, яку надала служба автомобільних доріг в Одеській області, пропущені ділянки траси в населених пунктах – Балті, Захарівці, Великій Михайлівці, частини вулиць та у Подільську – вулиця Соборна. Анатолій Васильович, скажіть, будь ласка, чи буде у 2021 році ремонтуватися частина траси Р-33? Це автошлях регіонального значення, а саме вулиця Соборна. Шановні подільчани, хочу вас поінформувати стосовно ремонту нашої центральної вулиці Соборна, яка практично має протяжність 6,7 кілометра і проходить через територію нашого міста. У 2018 році, коли в планах ще тільки було зазначено, що буде ремонтуватися капітально дорога Р-33, це Вінниця, Турбів, Гайсин, Балта, Подільськ, Фрунзовка, Великомихайлівка, ця дільниця. Ми вийшли з пропозицією, щоб теж бути включеними іменно в процес цих робіт, і щоб наша центральна вулиця, будемо так говорити, відновилася від тих проблем, які на сьогоднішній є іменно на бетонному покритті. Значить, за кошти міського бюджету, знаючи про те, що Р-33 буде капітально ремонтуватися, ми зробили повністю проект капітального ремонту. Значить, на 2018 рік вартість виконання всіх робіт, включаючи всю інфраструктуру, це тротуари, автобусні зупинки, водовідливи і так далі, вартість всього 227 мільйонів. В зв'язку з тим, що таких коштів в місто виділити одночасно не може, да й в перспективі за 2-3 роки таких коштів і виключно на цю вулицю ми не знайдемо. Ми звернулися до обласної державної адміністрації, яка пообіцяла за счет державного бюджету виділити кошти для того, щоб цю ділянку теж було відремонтовано. Ще справа в тому, що ця ділянка, вона хоча і входить в структуру Р-33, вона на сьогоднішній день знаходиться на балансі міста. Ми вже третій рік подаємо свої заявки на виділення коштів іменно на цю ділянку, але, на жаль, цих коштів нам поки ніхто не виділив і ніхто не розглядав цього питання. В цьому році ми знову ж таки звернулися до обласної державної адміністрації. Стояло питання ремонту центральної нашої вулиці. Поки бюджетний процес в області не закінчений, ми не знаємо, чи будуть розглядати питання стосовно виділення коштів на ремонт у цієї ділянки, чи не будуть. Незважаючи на це, ми не надіясь на когось, ми вже в цьому році плануємо, як тільки зараз трошки будуть сприятливі погодні умови, дорога підсохне, повністю вирішити питання ямкового ремонту, і як тільки буде вже сприятний період, опять же, методом уяра, задувкою швов, тріщин і так далі, іменно по бетону, тому що бетон дуже важко відремонтувати. Такими методами бетон сам по собі другим способом бетону не ремонтується, те саме, а асфальтом то, що ми робимо, десь є неопределені нестиковки в соприкосновенні цих двох матеріалів і, звичайно, яма появляється. Тому цей ремонт ми запланували і будемо його виконувати, як тільки будуть сприятливі умови. А з другої сторони, будемо надіятися, що якщо держава нам поможе цими коштами, які є іменно в проєкті, і ми нашу вулицю покриємо чисто асфальтним покриттям, а там предполагається тільки одного асфальту 12 см, тобто два слої, тобто вже по нових технологіях і так далі. Якщо ми це зробимо, це буде дійсно не на один рік і може не на одне десятиліття. Ми збережемо цю дорогу для нас і тих, хто буде проживати в цьому місці ще не одне десятиліття. От така поки на сьогоднішній день ситуація з нашою центральною дорогою. Ми підтримуємо, ми стараємося її підтримувати, те саме і відновлюємо і водовідведення, і стараємося ремонтувати і всю інфраструктуру, яка знаходиться на цій дорозі, я маю в виду тротуари і всі останні елементи, що тут є. Ну, на жаль,
тих коштів, які необхідні по сьогоднішнім цінам на ремонт цієї дороги, ми одночасно в один рік виділити не можемо. І ремонтувати її просто кусочками там по 100-200 метрів, нецілесообразності нема такої. Дорога – це життя. Якщо не буде дороги, не буде життя. Тому, розуміючи це, ми робимо поки все для того, щоб вона знаходилася в нормальному робочому стані. Як буде далі? Поживемо, побачимо. Я думаю, що буде все добре, те саме. Ми все ж таки не будемо повертатися назад, а будемо розвиватися і йти вперед. Да. Тобто буде виконуватися ремонт за які кошти? Фактично, я думаю так, що на сьогоднішній день, якщо буде виконуватися ремонт, то він буде виконуватися частково і за державні кошти, і частково за кошти місцеві. Я маю в виду місцеві кошти, це сюди включається і міський бюджет, і обласний бюджет.